У Миколаєві син п'яниця понад 9 місяців знущався з власної матері. Жінка інвалід і прикута до ліжка. Чоловіку 38, він бив матір та відбирав у неї пенсію, а ще відмовлявся за нею наглядати. Відтак неповносправна людина була змушена справляти свої природні потреби у ліжку. Невідомо, чим би усе закінчилося, якби не знайома жінка. Вона нагодилася до своєї подруги випадково і побачила усе жахіття, що з нею коїться. Бачили його і наші журналісти. Людмилі Іванівні 66 років. Жінка-інвалід і вже 9 місяців, як не встає з ліжка. Час від часу до неї заходила знайома Тамара, щоб принести продукти та прибратися у квартирі. Під час останнього візиту жінка була шокована. Це був ужас. Це був диван повністю прогнутий. Донизу під нею екскременти були. Вона була в полуобморочному стані, і черви під нею повзали. От таке було. Везде, от тут ще лежав ковер, куча грязі. Пакети ми з Тетяною, з подругою моєю, виносили, мабуть, півчаса тільки мусор виносили, тому що тут навіть підходу не було. От. І маса бутилок. 9 місяців тому Людмила Іванівна ще ходила та навіть працювала, аби прогодувати і себе, і сина п'яницю. Я працювала, як я працювала. Чай, кофе продавала тут на третьому на риночці. Ось тут пройдусь. Кукурузу варила, продавала, по колосу бігала. Утім, у лютому під час сварки син сильно побив Людмилу Іванівну. Жінка отримала перелом шийки стегна і залишилася прикутою до ліжка. Після цього син не заспокоївся. Чоловік став забирати собі пенсію хворої матері, а ще усіляко із неї знущатися. Я вживаюся і сукніць, і все, що. А спиртні напитки употребляються? Употребляються. Так. А потім, коли денег нету, туговато. Ось з пенсії, коли получить, дозволить. Били його періодично, можна сказати, постійно. Це кожен місяць, коли у них отримує пенсію, Андрюша отримує пенсію. Це 13-го числа кожного місяця. Дві тижні – це сплошний запой. Вот. И Андрюша ее бьет. Синяки были и гематомы, и на голове, на шее, на груди, в области бедер, ног. Он топтал ее просто ногами. Андрій – той самий син жінки. Чоловік переконує, що матір не бив, принаймні у тверезому стані. А от що робив на п'яну голову, не пам'ятає. Ви, виходить, опікун її, ви ухажуєте? Да, опікун. То есть все на вас, мама на вас? Ну да. Вы кушать готовите? Да. А что готовите? Что попадется? Макарон, ну сейчас макароны, овсянка, масло сливочное, печенье, сок, кефир. Потрапивши до квартири жінки-інваліда, Тамара одразу скликала комісію з дотримання прав людей похилого віку. Чиновники, у свою чергу, викликали правоохоронців та швидку. Алло, добрий день, скоро. Будьте добрі, ми просимо виїхати по адресу проспект Ленина 148. Женщина в ужасном состоянии. У нее в феврале месяце был перелом шейки бедра, сейчас отечная нога, там антисанитарные условия, порезаны ноги, то есть, по всей видимости, там занесена инфекция. И, скажите, в общем-то, отек огромный, ужасный отек ноги. И истощение организма, то есть срочно нужна медицинская помощь этому человеку. Прибулі медики констатували важкий стан хворої жінки, лікарі діагностували в неї різноманітні травми від побоїв, а ще ножове поранення на нозі та зневоднення. У бабушки на лівій нижній кінечності рана гнойно-септична, яку потрібно обрабатувати і лікувати в відділенні. Общее состояние, так все нормально, кроме того, що бабушка обезвоживання, видно, не доїдає. Плохі условия. Ну, все видно по окружающей ситуации. Сейчас мы будем госпитализировать бабушку в Дубки, в третью горбольницу. Правоохоронці також поспілкувалися з Людмилою Іванівною, однак заяву на рідного сина жінка писати відмовилася. А он сам больной, его надо лечить. Он психопатия у него.
То есть у него есть справка о том, что он нездоровый? Нет, ну он лежав, його два рази возили. Заяву до поліції написали громадські активісти, мовляв, якщо зволікати, то син зведе матір у могилу. Правоохоронці прийняли заяву і зазначили, що це вже не перший сигнал. Да, обращения были, ну, о том, что применялось физическое насилие, нам было неизвестно. К тому же на момент нашего прибытия на данный адрес дома находился только ее сын. Как нам стало известно, она в тот период времени находилась в больнице. Зараз Людмила Іванівна знову у лікарні, а її сину світить або тюрма, або психіатрична лікарня. Зважаючи, що його матір нікому доглядати, жінку, скоріш за все, відправлять до спеціалізованого інтернату. Ми будемо ходатайствувати перед обласним департаментом соціальної защити населення в виде исключения принять рудую Людмилу Іванівну на проживання в будинок-інтернат геріатричного типу.